Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 6 вересня 2024 року було опубліковано соціологічне опитування щодо рейтингових позицій віце-президентки Ча Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа в штатах Флорида та Техас. Це пов'язано із загальними виборами, які відбудуться у листопаді цього року, і зараз ми коротенько обговоримо результати цієї соціології. За результатами дослідження Emerson College Polling The Hill, Трамп випереджає Гарріс в штаті Флорида на 5%. 50% респондентів зазначили, що вони підтримують колишнього президента США, 45% – віце-президентку США. В Техасі Трамп випереджає Гарріс на 4%, 50% колишнього президента, у віце-президентки 46%. Далі The Hill зазначає, що ці показники є дещо ближчими до результатів інших опитувань щодо перегонів в цих штатах, але не зовсім розходяться з останніми дослідженнями, які показали більш напружену гонку в Техасі та Флориді. Відтоді, як Камала Гарріс стала кандидаткою від Демократичної партії, в Техасі та Флориді було проведено небагато незалежних опитувань. Тобто їх потрібно проводити більше, щоб бачити, ну, плюс-мінус реальну картину. У 2008 та 2012 роках Обама перемагав в штаті Флорида, в 16 та 20 роках там перемагав Дональд Трамп. А якщо говорити про Техас, то протягом останніх 4 виборчих циклів перемогу здобували представники Республіканської партії. І, власне, The Hill зазначає, що Камалі Гарріс буде дуже важко тут перевернути щось на свою користь і замалювати як Флориду, так і Техас в синій колір. Опитування показує, що Гарріс поступається Трампу в рейтингу сприйняття як в штаті Флорида, так і в Техасі. Загалом тут спостерігається від'ємний баланс довіри і недовіри в віце-президентки, і він складає мінус 2%. У Трампа навпаки, позитивний рейтинг сприйняття – плюс 2%. Далі The Hill повідомляє, що Трамп має лідерство над Гарріс серед чоловіків, випереджаючи віце-президентку на 18%. А в Флориді перевага серед відповідної електоральної групи складає 12%. Водночас Гарріс випереджає Трампа серед жінок на 8% в Техасі, у Флориді всього лише на 2%. Тобто невелика перевага у Гарріс над Трампом серед жінок, ніж у Трампа над Гарріс серед чоловіків. Відповідне опитування проводилось у період з 3 по 5 вересня серед 815 вірогідних виборців у Флориді та 845 вірогідних виборців в штаті Техас. Похибка наступна: у Флориді 3,4%, у Техасі 3,3%. Ось таке дослідження було проведено у відповідних штатах, яке з однієї сторони показує, що перевага Трампа над Гарріс невелика, але тут дійсно потрібно буде побачити ще інші дослідження. До прикладу, щодо Флориди проводилось опитування, ми його також розбирали раніше. І, власне, воно теж демонструвало, що Гарріс може нав'язати боротьбу Дональду Трампу у штаті Флорида. Наскільки у неї це вийде, ми будемо спостерігати за іншими соціологічними опитуваннями, щоб бачити динаміку перегонів у цих двох штатах. Штат Техас, він, може таки, червоний, і, як я зазначив, протягом останніх 4 виборчих циклів там перемога була за республіканцями, та й в інших циклах теж це ми спостерігали і аналізували.
Якщо говорити про Флориду, Обамі так в 8-12 роках це вдавалося там отримати перемогу. Ми побачимо, як Гарріс буде справлятися з цією надскладною задачею. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!